Таємниці Антарктики. Україна спільно з Китаєм, Малайзією і Туреччиною проводитиме дослідження континенту, повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки. Рішення ухвалили в Пекіні під час 40-ї консультативної наради з договору про Антарктику. Вчені з різних країн працюватимуть разом у галузі логістики для спільного дослідження Південного полюсу. Планують провести унікальні спостереження танення льоду, а також детально вивчити біологію океану.